Зараз перед нами завдання, у якому треба перетворити речення у спонукальні. Так, і виділити подані слова у формі звертання. Давай спочатку пригадаємо, що спонукальні речення нас запрошують, спонукають, наказують до якоїсь дії. А? Звертання це слова або група слів, які, до якої ми звертаємось з якимось проханням. От зараз і ми перетворимо ці речення у спонукальні. Українці бережуть народні звичаї. Давай звернемось до українців, щоб вони берегли Народні звичаї. І у нас вийде ось таке речення. Українці. Коли у нас звертання, обов'язково його треба виділити комою або знаком оклику, Українці. «Бережуть». Так якщо ми просимо, наказуємо, то треба нам записати слово. Бережіть! Народні звичаї. Інші слова залишаються без зміни, і вийшло у нас понукальне речення Українці! Бережіть народні звичаї. Наступне кропить дощик спраглу землю. Треба звернутися до дощика, і тоді воно вже буде у нас не дощик, а дощику. Знову ми виділяємо. Комами звертання, і кропить дощику, дійсно, треба змінити. Ми наказуємо кропи дощику спраглу землю. Так. І ось у нас вийшла Таке спонукальне речення кропи дощику спраглу землю. Наступне речення. Осінь розфарбувала листя дерев у різні кольори. Давай звернемося до осені. І у нас буде вже не осінь, а у кличній формі осене. Виділяємо комою. Осене розфарбувала. Який же буде наказ прохання наше? Осінь розфарбуй. Листя дерев у різні кольори. І вийшли спонукальне речення. Осене, розфарбуй листя дерев у різні кольори. Вправу виконали.